Дрон «Шахета» – дрон-розвідник, розроблений черкаськими волонтерами, незабаром виготовлятимуть серійно. На втілення проєкту пішло 10 місяців. Розробники прагнули, щоб безпілотники могли обходити протидронні засоби. Це руль висоти і напрямок руху. Місяці напруженої праці над розробкою пташок позаду. «Шахети» готують до першого експериментального польоту. Розробники радіють, безпілотник виконав поставлені задачі та м'яко приземлився. Поривчатий вітер, але завдяки досконалості самої моделі керується дуже гарно. Зараз на ньому немає додаткових навантажень, такі як баласт, який донесеться до деяких нехороших людей. Да. Тому він зараз такий пруткий. А взагалі-то він такий, як ото бойовий кресер, іде швидко, але дуже стабільно і рівно. Юрій своє життя присвятив небу. Він пілотував літаки та мотодельтоплани. Війна додала до цього переліку дрони. Керувати ним не важко. Для того, щоб перевірити, як він літає, достатньо звичайного, не дуже такого складного 9-канальний. Зараз у мене пульт керування. Можна навіть і 4-канальним пультом його запустити в повітря, і він буде виконувати деякі завдачі. Якщо потрібно там на нього якісь там відеокамери поставити, це все можливо, і літати в очках або по монітору. Розробкою дронів займалася група інженерів. Найважче далося крило. Над ним працювали тривалий час, але бажаного результату досягли. Він буде виконувати функцію шахіда і розвідника. Якщо ми їх більше зробимо, швидше закінчиться війна. У нього корисне навантаження 2,5 кілограма, дальність польоту 50-60 кілометрів. Це можна наносити великий урон. Собівартість черкаського шахеда – $1200. Гроші збирали усім світом, не обійшлося і без власних заощаджень. Корпус виготовлений з фанери, пінопласту, електроніку замовляли за кордоном. За $1700 розробили іще один дрон-розвідник. Він за можливостями не поступається популярному на фронті «Мавіку-3», але вдвічі дешевший та невидимий для протидронних засобів. Є такі речі, як РЕБ, які на фронті глушать наші безпілотники. І сюди буде додаватися, ну, вже є ці плати, вони додаються сюди, які будуть обходити цю систему. Також буде задача польоту по GPS-координатам, де буде виключено керування пілотом. Розробники прагнуть складати за день 5 безпілотників. Поки що на виготовлення одного дрона йде 3 дні. А щоб ефективніше нищити ворога, хочуть запустити серійне виробництво дронів, розроблених черкаськими волонтерами.